На Волині у жовтні відносно грудня 2020 року ціни на продукти харчування та безалкогольні напої зросли на понад 11%. Про це повідомляє прес-служба Головного управління статистики у Волинській області. Найбільше подорожчали соняшникова олія – понад 40%, цукор – 31,5% та м'ясо птиці – на 28,5%. Підвищили ціни на сало, яловичину і телятину, масло, продукти переробки зернових, хліб, сметану, кисломолочну продукцію, сири, яйця, рибу, молоко, рис та свинину. Водночас на 9,5% подешевшали овочі. Загалом ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби підвищились на понад 8%.